повиходить пару хвилин і зразу каже: «Мама, в мене ножки болять, мама, мені больно». Марія – мати 5-річного Нікіти. З липня вони із сином не виходять з лікарень. Він заслабшав вмить. Правильний діагноз не могли поставити впродовж місяця. Наш діагноз – набута пластична анемія в тяжкій формі. Лікування не дало своїх результатів. І тепер нам потрібна трансплантація кісткового мозку. Рідні батьки Нікіти та 11-місячний братик не підходять малому як донори. Тому хлопець потребує неродинного донора. Можливо, в Україні цей донор є. Просто потрібно його знайти. Якби люди в Україні почали реєструватися в реєстр донорів, більше було б шансів для одужання. І, можливо, саме це ви є наш донор. За рік в Україні провели 150 трансплантацій кісткового мозку. Перші 4 з них від неродинних донорів. Їх знайшли у міжнародному реєстрі донорів кісткового мозку. Дуже важливим є створення свого реєстру. І чому? Тому що генетично ми в межах одної нації найбільш схожі між собою. На жаль, не для всіх є відповідний донор. Тобто статистика говорить, що лише для 75% людей такого донора можна знайти. Кожна людина до 60 років може стати потенційним донором кісткового мозку та врятувати чиєсь життя. Аби потрапити до реєстру потенційних донорів, треба здати експрес-тест та забір ДНК-матеріалів. Сьогодні до реєстру долучився і міністр охорони здоров'я. Максим Степанов також підписав меморандум між МОЗ, Українським реєстром донорів кісткового донору та Українською платформою донорства. Ми поставили перед собою таку амбітну мету за 3 роки здобути трансплантаційну незалежність. Якщо саме ваші стовбурові клітини підійдуть для донорства, забір матеріалів відбувається без операційних втручань. Це не так ж страшно, це просто переливання крові, це не операція. Втім, саме це врятує маленьке життя. Я хочу, щоб мій синочок розвивався, як всі інші діти. І був щасливий, і ходив в садик, як раніше. Дізнатися, як стати донором кісткового мозку, можна на сайті Українського реєстру донорів. Лідія Дмитрашко, Анатолій Васевич, Орест Пона, телеканал «Центральний».